Проблема утилізації надлишкових і непридатних боєприпасів в Україні ще й досі залишається актуальною. Через недостатнє фінансування Міноборони не в змозі виконати програму утилізації на 2008-2017 роки. Та найближчим часом ситуація, можливо, покращиться. Сьогодні на об'єктах збереження Збройних сил України налічується близько 370 тисяч тонн надлишкових та непридатних боєприпасів. Ця цифра зростає з кожним днем, адже термін технічної придатності боєприпасів вичерпується. У 2008 році ми утилізували 19 тисяч тонн боєприпасів, у 2009-му – 23, у 2010-му – 26, і у 2011-му ми вийшли на такий дуже серйозний рівень. За 20 років незалежності України перший раз ми утилізували 44,5 тисяч тонн боєприпасів. Вивезення боєприпасів з метою подальшої утилізації здійснюється з військових частин, які підлягають скороченню. Тож державна програма утилізації покликана зберегти робочі місця для працівників та знизити рівень загрози катастроф техногенного характеру. Ми знаємо, які витрати несе держава у разі таких непередбачуваних наслідків, які ми вже переживали по Новобогдановці, по Лозовій і по іншим арсеналам, коли вони все зривається і... до цього дуже серйозно стали зараз, ще раз підкреслюю, відноситься керівництво держави. Важливим етапом у програмі утилізації є співпраця з трастовим фондом НАМСА, адже цей фонд є легальним інструментом проєктів. Він займається саме видаленням та знищенням надлишкових боєприпасів із країн, які звернулися по допомогу. Фінансове забезпечення проєкту здійснюють на добровільній основі країни-члени НАТО та партнери у вигляді добровільних внесків. Ми практично розробляємо фактично всю технічну документацію, яка необхідна для виконання якогось визначеного проєкту, починаючи із досліджень на місці і враховуючи і пропонуючи механізм виконання, технології, терміни виконання та орієнтовні грошові кошти на виконання цього проєкту. Друге, це ми організовуємо тендерну процедуру і визначаємо разом із країною-господаркою, визначаємо основного або головного виконавця цього проєкту. Проєкт НАМСА робить значний фінансовий внесок у розвиток української промисловості. Зокрема, в Донецький казенний завод хімічних виробів, який посідає провідне місце з утилізації боєприпасів в Україні. Він має такі виробничі технології, які дозволяють утилізувати снаряди середніх та великих калібрів. Благодаря допомозі і співпраці, так називаємої, з НАМСА, на території заводу було встановлено нове обладнання, називається піч-інсинератор, яке дозволяє утилізувати боєприпаси мелких калібрів. По технологии утилизации, разборка боеприпасов, которые поступают на завод, осуществляется дистанционно в бронекабинах, то есть без участия человека. Это снижает риск в случае чрезвычайной ситуации, максимально страдает только оборудование и бронекабина, а люди защищены. Працівники підприємства постійно шукають нові методи та удосконалюють способи утилізації боєприпасів, що важливо не тільки для виробництва, а й для навколишнього середовища. Хотів би я зупинитися іменно на системі очистки отработаних газів, тому що вона в своєму роді є унікальною, єдина в світі, тому що ніхто до цього не використовував систему очистки газу від так званих грязної ртуті. Гремучей ртути, простите. Раньше все капсуля были снаряжены этой гремучей ртутью, которая является очень опасным для здоровья человека. А благодаря этой новой установке мы 99,9% отлавливаем эту гремучую ртуть, и она не попадает в окружающую среду. Розглянуто було і питання про знешкодження вибухонебезпечних предметів часів Другої світової війни на території Кримського півострова. Сьогодні є реальна можливість знову підняти це питання і знову спробувати через міжнародні структури допомогти цьому процесу, щоб Міністерство надзвичайних ситуацій
якщо необхідно, спільно з Міністерством оборони, зробило певні кроки саме для знешкодження, для забезпечення безпеки громадян в Автономній Республіці Крим. Перспективи щодо утилізації досить позитивні. Якщо врахувати виділені із держбюджету кошти у розмірі 311 мільйонів гривень, а також фінансові внески інших проєктів, то цього року ми зможемо утилізувати від 50 до 70 тисяч тонн боєприпасів.